Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Нещодавно в ефірі одного радіо Матвієнко розповіла, якими були її стосунки з батьком, її першої дитини. Познайомилися вони через спільного друга, коли чоловікові було 23, а тоні всього 16. Між закоханими швидко спалахнули почуття і вагітні співачки, хоча стали сюрпризом, але була бажаною для обох. Матвієнко і тато Уляни були в шлюбі 10 років і розлучилися на дуже поганій ноті. У мене був однокласник. Він мене познайомив зі своїм другом, і я вийшла за нього заміж. Це був мій перший шлюб. Я народила дитину, і він каже: Блін, тоню, я тебе усе життя любив, кажу. Так чого ти не сказав? А він каже, а я боявся, розповіла тоня Матвієнко. Сьогодні Уляні 25, і особистість її батька, її мама, так само як і подробиці свого шлюбу з ним, увесь час ретельно приховувала. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Арсен Мірзоян відверто заговорив про зради в шлюбі з Матвієнко. Артист зізнався, і він і його дружина дуже ревниві. Але в них є свій спосіб справлятися з цим. У минулому році Мірзояну і Матвієнко приписували розставання сварку і навіть розлучення. Артисти усіляко це заперечували і продовжують наполягати і зараз. Їх сім'я міцна, як ніколи. В інтерв'ю співак розповів, які тепер у нього стосунки з тонею. Відносини дуже змінилися, ставлення одне до одного. Узагалі, що насправді цінне. Якщо ти собі можеш багато чого пробачити, то так само ти можеш пробачати багато чого близькій людині. Змінилося на краще. Кохання підсилилося, бо зникли якісь незрозумілі тяжіння до сварок. Стали легше до цього ставитись. На цьому мене все підписуйтесь на. Телеграм та Тікток почуємось.